Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події понеділка в журналісті телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Вони здорові. Гастрольну трупу Дніпропетровського академічного театру опери та балету відпустили з обсервації додому. Гарячі обіди для нужденних. У Дніпрі протягом року 6 днів на тиждень волонтери допомагають людям похилого віку. На карантині. Через пандемію коронавірусу школи та виші Дніпра перейшли на дистанційне навчання. Випробування її не зламали. Вони лише загартували характер майбутньої дворазової чемпіонки світу, паралімпійки з Дніпра Зої Овсій. Про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 2 нові випадки коронавірусу. COVID-19 виявили у мешканців Кривого Рогу та Новомосковська. Ще 11 тестів показали негативний результат. Станом на 30 березня в області зареєстрували 8 випадків коронавірусної хвороби, а в Україні – 480. За добу занотували 62 нових випадки. За даними МОЗ, найбільше хворіють люди віком від 31 до 40 років. Це 22% від загальної кількості населення. Крім цього, виявлені випадки недуги у дітей до 10 років. Друга партія медичного вантажу з Китаю прибула до України. Борт доставив 300 тисяч респіраторів, 35 тисяч захисних костюмів і майже 2 мільйони медичних масок для населення. Вантаж одразу розподілили і відправили по регіонах. Свою частку вже отримала і Дніпропетровщина. Це здебільшого рукавички, а також термометри, спеціальні трубки для полегшення дихання, бахіли, бактеріальні фільтри та дихальні контури для дітей та дорослих. У цій поставці у нас здебільшого рукавички. Відразу розподілимо по госпітальних базах, по різних містах нашої області. Загальна потреба ми рахували десь 200 тисяч для правоохоронців, лікарів, для всіх людей, які контактують з потенціально хворими на коронавірус людьми. Зараз порахуємо. Зробимо всі документи, будемо швиденько розподіляти, щоб максимум завтра вже це доїхало до лікарень у Кривому Розі, у Павлограді і в інших всіх містах. Вони здорові. Гастрольну трупу Дніпропетровського академічного театру опери та балету відпустили з обсервації додому. В ізоляції вони були 2 тижні. Усі 40 людей почуваються добре, зазначили в обласному департаменті охорони здоров'я. Артистів ізолювали, аби переконатися, що під час європейських гастролей вони не підхопили коронавірусну інфекцію. Упродовж цих 2 тижнів усі почувалися добре. Жодні симптоми захворювання в них не проявилися. 36 чоловік відпущені, це артисти театру опери і балету, відпущені додому. 4 водії, які доставляли в обсервацію артистів на сьогоднішній день, забрані Вінницьким автопідприємством і виїхали також по містам свого розположення. На базі 8 лікувальних закладів Дніпропетровщини рятувальники розгорнули намети. У них медики будуть оглядати хворих на коронавірус, перш ніж направити на лікування. Намети вже стоять на території закладів охорони здоров'я у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді, Новомосковську, Кам'янському, Нікополі, Першотравенську та Синельниковому. Поряд з медиками чергуватимуть і правоохоронці. Якщо хворий з температурою буде надходити, тут буде лікар, медична сестра, які зроблять необхідні обстеження, дослідження, якщо потрібно, то тестування, і приймуть рішення, де, в якому відділенні, в якому корпусі буде лікуватись той чи інший пацієнт. МОЗ закликає уникати сусідів у ліфтах та під'їздах багатоквартирних будинків та подбати про дезінфекцію дверей, поручнів та кнопок. Якщо ви все ж таки опинилися у ліфті не самі, забезпечте максимально можливу дистанцію між сусідами. У відомстві рекомендую зробити це, розмістивши на підлозі в ліфті наліпки підказки. Розрахувати їх можна, скориставшись посиланням на сторінці МОЗ у Фейсбук. Рятувальники Дніпропетровщини продовжують санітарну обробку вулиць, щоб запобігти поширенню коронавірусної інфекції. У Дніпрі на вихідних продезінфікували майже 70 вулиць та 200 кілометрів доріг. Це маршрути руху пасажирського транспорту та місця, де зосереджені зупинки. Санітарну обробку тротуарів і вулиць провели також в Кам'янському, Кривому Розі, Павлограді, Нікополі, Марганці, Покрові, Синельниковому та Новомосковську, де СНСникам допомагали комунальники та волонтери. Знайшли і відправили за грати.
Правоохоронці затримали чоловіка, який понад рік перебував у державному розшуку за тяжкі злочини. Вирок за розбійний напад та нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, 31-річному чоловікові винесли на початку 2019 року. Його засудили до 12 років позбавлення волі. Однак криворожанин зник і переховувався від правосуддя. Зловмисника затримали поблизу будинку, де він орендував квартиру і направили за грати. У Дніпрі за збут боєприпасів затримали раніше засудженого місцевого жителя. Його заскочили на гарячому, коли він продавав гранати із запалами. В квартирі у 54-річного зловмисника поліціянти вилучили понад 300 патронів. Все направили на експертизу. Зараз триває розслідування. Правоохоронці встановлюють ймовірних покупців та джерела надходження зброї. Чоловікові загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. Особа була затримана, в неї були вилучені кошти, які вона здобула від продажу 2 гранат. Також були вилучені гранати. Після чого за місце мешкання затриманого було проведено санкціонований обшук. Під час обшуку у особи було знайдено 340 набоїв різноманітного калібру до різної зброї. На Дніпропетровщині перекрили міжобласний канал постачання наркотиків з Харківської області. 21-річний житель Павлограда через месенджер робив оптові замовлення наркотиків, отримував їх кур'єрською поштою, фасував на дози та збував споживачам через так звані закладки. Наркоділка затримали, коли він забирав на пошті чергову посилку. В нього знайшли згорток з наркотиками та пістолет. Пізніше в квартирі та гаражі підозрюваного правоохоронці вилучили майже 5 кілограмів синтетичних наркотиків, психотропні речовини, марихуану, пігулки екстазі та марки ЛСД. За цінами чорного ринку наркотики тягнуть на майже 3 мільйона гривень. Піротехніки ДСНС знищили зо 30 старих снарядів. Частину боєприпасів знайшла в себе на городі жінка з Криворіжжя. Загалом на її ділянці рятувальники виявили 28 артилерійських снарядів. Ще один відшукали в Нікопольському районі. Всі знайдені боєприпаси часів Другої світової ДСНСники підірвали. Обікрали власну громаду на майже мільйон гривень. На Дніпропетровщині за розкрадання бюджетних коштів постануть перед судом голова та депутати об'єднаної громади. Організували злочинну схему очільниця ОТГ. У помічники взяла керівника комерційної фірми та ще 3 підлеглих. Вони вкладали угоди на проведення робіт за бюджетні кошти. А приймаючи роботи, вносили до офіційних документів неправдиві відомості щодо їх обсягів та якості. Один з підозрюваних зараз під вартою, інших відпустили під підставу. Задля відшкодування збитків на майно підозрюваних наклали арешт. На карантині. Через пандемію коронавірусу школи та виші Дніпра перейшли на дистанційне навчання. Розуміють, інакше сьогодні не вижити. Тож онлайн-освіту сприймають не як загрозу, а як можливість. Викладачі працюють з новими інструментами, а учні та студенти призвичаються до нових реалій. Як воно навчатися і вчити онлайн, знають мої колеги. Вже майже 3 тижні навчальні заклади Дніпра на вимушеному карантині. Однак навчання не перервали, а перевели в режим онлайн. Вчиться на відстані 11-класниця Дар'я. Вона отримує завдання та опановує шкільну програму вдома. Зізнається, дистанційне навчання сприймає як нову цікаву пригоду. У нас є чат в Вайбері, нам присилають домашні завдання учителям, ми їх виконуємо, і у нас є определений срок здачі, який ми повинні виконати. Наприклад, у нас є там історія, український, висилаємо фотографії в чат виконаних робіт, або висилаємо фотографії на пошту. І учитель слідкує ставити оцінку. Цьогоріч Дар'я здаватиме державну підсумкову атестацію та ЗНО. Тож має можливість підготуватися до екзаменів і за допомогою спеціальних відеоуроків. Вони в інтернеті їх транслюють на дніпровських телеканалах, а створювали кращі педагоги області. Перше, про що ми поговоримо, це про заміну підрядної частини складного речення відокремленим означенням. Дистанційні уроки запустили Міністерство освіти та науки. Протягом тижня 4 рази на день плюс у повторі. Крім учнів середніх класів, їх можуть переглядати і старшокласники. Відеоуроками з історії, математики, української та англійської випускники можуть скористатися і на сайті Дніпровської академії неперервної освіти. 11 класи, відповідно, готуються до ЗНО. І таким чином ми також на нашому сайті і на нашому ютуб-каналі теж даємо необхідні посилання і необхідні відеоуроки на по
по всім предметам, які сьогодні мають певний інтерес. Новий формат навчання вимагає і змін в поведінці викладачів. Онлайн-комунікація з учнями – це трохи інакше, ніж урок у класі. Тому вчителям стають у нагоді різноманітні сучасні онлайн-сервіси. Вчителі в нас проходять вебінари і опанування системи Microsoft 365 – це всі сервіси, Google Classroom та ще маса сервісів і платформ, які на сьогодні доступні в інтернеті. Це і Prometheus, це і На урок, це освіта, курс ЕРА. І вчителі, і учні, сидячи на карантині, збагнули. Навчання онлайн має переваги. Навчитися можна у зручний час. Потрібні лише бажання та інтернет. Уроки доступні і повернутися до них можна в будь-який час. Цікавість до нового методу викладання росте, а ресурси економляться. На Дніпропетровщині на карантині понад 300 тисяч школярів та майже 100 тисяч студентів. В онлайн-режимі працює практично 1000 навчальних закладів. Наталія Москаленко, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий». Навчальний рік для школярів, окрім випускників, цьогоріч завершиться 1 липня. Про це заявила виконувачка обов'язків міністра освіти Любомира Мандзій. За її словами, все залежатиме від того, коли учні зможуть повернутися за шкільні парти після карантину. Поки ж до 24 квітня все навчання дистанційно. Коли закінчать науку 11-класники, поки невідомо. Усе залежатиме від завершення основної сесії ЗНО і отримання документу про освіту. А от вступна кампанія до вишів через карантин може тривати аж до середини жовтня. Якщо ми говоримо про вступну кампанію, так, безперечно, вона буде зміщена. Вона буде розгорнута, багато процесів буде запущено дистанційно, але є процеси, які мусять відбутися в межах аудиторії. Це творчі конкурси, до прикладу, на акторські спеціальності. Вони точно будуть проведені тоді, коли дозволить епідеміологічна ситуація, коли буде закінчено карантин. Вступна кампанія в університети буде залежати від закінчення карантину і від проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Точно вона не почнеться в липні місяці. Вона почнеться щонайшвидше в серпні або може бути зміщена далі. Гарячі обіди для нужденних. У Дніпрі протягом року 6 днів на тиждень волонтери допомагають людям похилого віку. Через карантин їжу доправляють по домівках в закритих контейнерах. Подробиці у нашої Кристини Малікової. Наші 20 обідів чекають на своїх адресатах. Поїхали. Добре. Пані Марії понад 90 років. Жінка розповідає, пережила голод та війну. Поховала вже і чоловіка, і дітей. Наразі опікується бабусею, онуки та небайдужі люди. Особливо це актуально в період карантину, коли літнім людям радять сидіти вдома і менше з'являтися на вулиці. Ну, от, спасіба, що не забувають, от приходять до мене. І внимання, і все. Ніхто нічого. Це перший раз. Золотого віку Іанна Онищенко. Жінка бідкається через карантин з будинку ні ногою. У крамницю за продуктами інколи ходять сусіди. Радіє, що обід привезли до квартири. Там рагу, булочка і пирожок. Ну, спасибо, ніколи не отримала нічого. Нежидано, да я ніколи нічого не отримала, тому, як говориться, принесли, спасибо. Дмитро Черкаський – один з волонтерів, який розвозить обіди по домівках пенсіонерів. Для цього в нього є і час, і бажання. Мені подобається робити добрі справи, приносити пользу обществу. Ми допомагаємо інвалідам, малоімущим, больним людям. Також ми даем пример молодому поколению, что нужно помогать старшим, больным, нуждающимся. У благочинній організації, яка опікується нужденними, переконані, у боротьбі з коронавірусом всі мають стати пліч-о-пліч і протидіяти на різних фронтах. Можна жити не тільки задля себе, а ще для суспільства, і бо цього вимагає статус дійсно культурної і розвинутої людини, котра піклується не тільки за себе, а ще і за людей, котрі знаходяться поруч і котрі потребують допомоги. Зазвичай
Хоча обіди роздають просто небо. Через карантин їжа з доставкою додому. Сьогодні в меню овочеве рагу, пиріг та рулет. Безкоштовні обіди отримали за 20 пенсіонерів. Кристина Малікова, Константин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Карантин для всіх. Соціальні установи Кам'янського, як і інші заклади міста, працюють в особливому режимі. Більшість послуг надаються онлайн. Щоб максимально уникнути великого скупчення людей та запобігти поширенню недуги, карантинні обмеження позначилися і на роботі міського центру допомоги безпритульним. Обід у центрі допомоги безхатченкам Кам'янського за розкладом. Але раніше, підкріпившись, люди рушали у своїх справах. Зараз вони, як і всі, теж в ізоляції. І територію закладу не покидають. Його керівник каже, на період карантину вони з центру нічного перебування перетворилися на цілодобовий прихисток для безпритульних. Вони отримують питання, вони отримують всі необхідні средства личної гігієни для обробки рук. Заболівши одразу изолируется в изолятор, специальный у нас имеется. Дезинфектор проводит усиленные меры противоэпидемического характера, дезинфекцию поточную. Ігор у центрі вже третій місяць. Говорить, для нього особисто карантин проходить легко, бо в центрі є всі умови для тимчасового перебування. Нікуди не виходимо, нос, як говориться, не показуємо нікуди. Соблюдаємо всі норми санітарної гігієни. Ну і все нормально. Стараємося як бодритися. Ну, телевізор у нас теж дивимося. Кімнати та інші приміщення центру допомоги постійно дезінфікують, провітрюють та кварцують. Пожильцям щоденно вимірюють температуру і проводять загальний медогляд. Не припиняє роботу і пункт обігріву. Тут підтримують тих кам'янчан, які не хочуть кидати своє вуличне життя. Ми їх також кормимо, їм також рекомендовано не передвигатися по місту, знаходитися тут, гріться, согріватися. Ми всім обезпечуємо кип'яток, гаряча вода, питання. Директор центру допомоги безпритульним розповідає, на роботу виходять лише ті співробітники, без яких не обійтися. Медсестри, буфетник, дезінфектор та черговий, який слідкує за дотриманням режиму. На сьогодні заклад 100% забезпечений усім необхідним, тож вони продовжують працювати і допомагати тим, хто цього потребує. Альона Вєтрова, Анастасія Васильєва, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий». Вона народилася із діагнозом артхрипоз – без ніг і трьох пальців на руках. Через це батьки відмовилися від неї ще в пологовому будинку. Проте це дівчину не зламало, навпаки, загартувало характер. Наступний наш сюжет – про дворазову чемпіонку світу, срібну і бронзову призерку Паралімпіади 2016 Зою Овсій. Дивимося далі. Дивлячись на цю життєрадісну 25-річну дівчину, не здогадуєшся, що їй довелося пережити. Доля зробила виклик, тільки-но Зоя з'явилася на світ. Батьки покинули її прямо в пологовому будинку. Я родилась в Донецьку, в центрі міста. Я родом із Донецька. Потім мене відправили в інтернат, сюди вже, в Дніпропетровську, вчитися в школу і інтернат, виходить. У нас школа і інтернат – це дві різні організації, але вони знаходяться на одній території. І потім, після інтернату, як я закінчила, то я потрапила в дом інвалідів, в дом престарілих. Світлом в кінці тунелю для Зої став спорт. Він став сенсом її життя. Одного разу доля звела усі із тренерським подружжям Максимових. Спортивні результати не змусили довго чекати. Потім так, як случилось у нас, що її від лодки убрали з паралімпійської програми, ми якось так не розтерялись. Я як бувша легка атлетка, мастер спорту міжнародного класу. Вот. І ми так якось так подумали і швидко переключились, спробували. І результат говорить сам за себе. Традиційний інвентар спортсменки – диск та клап. Їх і метає. Та були часи, коли замість снаряду в повітрі свистіла звичайна кухонна скалка. Так, це була кухонна скалка. Це ми були перші тренування, виходить. Я поїхала в АТБ і купила кухонну скалку, і ми кухонною скалкою займалися. А потім ми поїхали на чемпіонат, не на чемпіонат Європи, а поїхали на класифікаційні старти, гран-при, і нам там подарили снаряд, виходить. Ну, к сожалению, цьому снаряду вже пройшов срок годності. Паралімпійські ігри 2016 – найвищий щабель у спортивній кар'єрі Зої Овсій. У Ріо-де-Жанейро дівчина двічі підіймалася на п'єдестал – за сріблом і бронзою. Коли на шиї такі медалі, а на твою честь майорить жовто-блакитний прапор – це незабутні враження, ділиться Зоя.
со мной это было впервые, и я так, ну, я не могла поверить, что это, да, действительно я и действительно мое. Також дніпрянка – володарка світового рекорду у метанні молоту – 25 метрів 23 сантиметри. Щоб побити рекорд, важливі легкість і техніка. В метанні клави там треба легкість і скорость, і там не повинна бути зажатість. Ну, тобто, якщо ти будеш зажатий, то, ну, тобто, снаряд буде зажиматися, і він не буде летіти з такою хльосткістю і скоростю, як повинен летіти. Це дуже технічний вид спорту. Поза спортом Зоя Овсій захоплюється відеомонтажем, цікавиться воєнною тематикою і навіть стала героїнею телевізійного шоу «Сюрприз-сюрприз». А ще вона, як і будь-яка жінка, обожнює квіти. Я люблю рози, а взагалі я цвіти не люблю, але люблю цвіти рози. Такі, щоб були хороші рози, пишні, яркі, здорові, красні. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим та бережіть себе.